Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З 25 листопада у 111 будинках східного масиву в Тернополі подаватимуть цілодобову гарячу воду. Про це повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубанюк. За його словами, гарячу воду матимуть тернополяни, які проживають по вулицях Лесі Українки, Протасевича, Довженка, Клима Савури, Степана Бандери і на бульварі Данила Галицького. Нині жителі мікрорайону мають опалення і гарячу воду за графіком. Котельня працює в тестовому режимі. Пуску налагодження роботи, тобто це перевірка обладнання на всіх режимах. Задається різні параметри, як на насосному обладнанні, так і на котельному обладнанні. Перевіряється правильність реагування на всі сигнали, які дає оператор, чи які зміни відбуваються погодних умов, тому що котельня буде працювати в автоматичному режимі, без операторів, і буде регулювати температуру теплоносія відповідно до температури зовнішнього повітря. Комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» підписало угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про виділення кредитних 2 мільйонів 150 тисяч євро на реконструкцію котельні по вулиці Лесі Українки терміном на 7 років. Про це розповів головний інженер «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталій Грубанюк. За його словами, розпочали реконструкцію у травні 2019 року. Завершать її навесні 2020-го. Котельня на Лесі Українки збудована у 1968 році. Європейський банк реконструкції та розвитку заснований у 1991 році. Це міжнародна організація, яка надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. День кар'єри відбувся у Тернополі. Це щорічний захід, який організовує Тернопільський молодіжний центр. Цьогоріч він пройшов у новому форматі, каже співорганізатор Юрій Королишин. За його словами, учасники мали можливість не лише поспілкуватися з роботодавцями, а й відвідати тернопільські підприємства та організації, щоб познайомитися з перевагами і недоліками професій. Участь у заході взяли близько 250 студентів. Більше про це розповість Ірина Терлюк. 14-та година, ми знаходимося в Українському домі Перемога. У ці хвилини тут розпочинається день кар'єри. За словами організатора Юрія Королишина, зараз тут є 100 учасників, які зареєструвалися. Організатор Дня кар'єри Юрій Королишин ділить учасників на 7 груп. Кожна група поїде до 3 організацій, серед яких є тернопільські підприємства, IT-компанії, готельно-ресторанні комплекси та громадські організації, щоб побачити, як працюють люди та визначити, чи варто обирати певну професію. За кожною групою закріплений волонтер, який її супроводжує. Один із них – Юрій Мішуткін. Веде свою групу до автобуса, який повезе учасників на екскурсії. Ми їх веземо в громадські організації на екскурсію, в такі як коаліція ГО, молодіжний центр та Урбан Т. Кожна екскурсія буде проходити по 20 хвилин. Я знаю, що нас везуть на екскурсію громадськими організаціями. Це, я думаю, доволі цікаво. Я є студентом-політологом першого курсу, і для мене взагалі тема громадських організацій є дуже цікавою. Я хочу дізнатися, як все організовується, як усе працює. Учасники Дня кар'єри заходять до приміщення коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Це керівник секретаріату коаліції Марія Іщенко. Розповідає, яку роль виконують члени ради коаліції. Представляють коаліцію публічно на різних заходах, подіях, конференціях. Окрім цього, рада обирає секретаріат, тобто виконавчий орган. Після того, як члени коаліції розповіли про свою роботу, учасники Дня кар'єри запитували їх про те, що цікавить. Чи можливо є якесь, ну так мовити, протиріччя з міською владою? Наприклад, ви хочете запомогти якийсь проект, так, може, там якесь певне положення, там документи. Чи є таке, що вам можуть сказати ні, нам зараз цього не потрібно, чи, наприклад, ми не можемо кинути ресурси на це? Звичайно, що спочатку влада до нас і придивлялася, і десь, можливо, казала, що ні, цього ніколи не буде. Але згодом ми хочемо показати владі міста, що ми хочемо бути партнерами, в принципі. Далі учасники їдуть до громадської організації «Тернопільський молодіжний центр». Керівник організації Юрій Королишин розповів, що роблять члени цієї організації. Зазвичай, якщо це працює якась команда над якимось проектом, це там зустрічі, там один раз на тиждень, де ви з командою говорите якісь певні речі. Звісно, що кожен член команди відповідальний за певну роль. Там хтось відповідальний за маркетинг, за пошук людей, хтось відповідальний за пошук місця проведення, хтось відповідальний за пошук партнерів. Всі цим займаються в команді і працюють з цього там буквально кілька годин на день для того, щоб зробити цей проект.
зараз наразі в університеті. Там було дуже гарно сказано, 500 фондів. Я хотіла б стати громадським активістом. Я хочу долучитися взагалі до суспільного життя нашого міста. З представником громадської ініціативи «Урбан.Т» Анастасією Джулою учасники Дня кар'єри зустрілися у сквері волонтерів імені Віктора Гурняка, до створення якого і долучилися члени цієї ініціативи. Анастасія Джула розповіла, що зробила з колегами для створення цього скверу. Ми робили ескізну пропозицію. Ми запропонували тут зробити фотовиставку. От там є стенди і там виставлені його роботи. Також запропонували зробити таку невелику лекційну зону. Учасниця Дня кар'єри Христина Фірман каже, робота у цій ініціативі її зацікавила. Ця робота – це заслугою великої поваги і так, я думаю, я би хотіла, бо кожна людина має постаратися приносити якусь користь в суспільство. Ірина Терлюк, Марта Журовель. Новини на Суспільному. Тернопіль. День кар'єри у Тернополі проводять сьомий рік поспіль. Організовує його Тернопільський молодіжний центр, повідомив його керівник Юрій Королишин. За його словами, щороку завдяки цьому заходу близько 15 людей знаходять місце роботи. Молодіжний центр Тернополя – це громадська організація, яка працює задля підтримки культурних та соціальних ініціатив міста. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.